У п'ятницю гра відбувалася за досить рівної боротьби, проте перший тайм був за господарями 17-15, а от у другому гостям вдалося перехопити ініціативу та повести у рахунку наприкінці зустрічі, а відтак і виграти її 29-32 на користь «Динамо». Врахувавши помилки першого матчу, у суботу ужгородці зіграли надійніше в обороні та були більш влучнішими за суперників у завершальній стадії атак. Перший тайм завершився з перевагою господарів у три м'ячі 17-14, а вже на початку другого тайму «Карпати» суттєво збільшили перевагу у рахунку, а у гостей забракло контраргументів. Відтак впевнена перемога ужгородців 31-24. Скажем так, я думаю, сказалась дорога, длинний переїзд. Ми все-таки були, ну так, сутки почти дороги. Ваша команда теж так же приїхала. У нас 1-1, скажем так, одну проіграли, одну виграли. Ну що можу сказати, команда хороша. Болевая, хороший подбор игроков у вас. Нам сложно бороться. Есть разные причины. Там не хватило выделить, сейчас не хватило физики. Ну, в общем так, я думаю, что не хватило просто физики. А из-за этого и дух моральный упал, много стали не забивать. Я думаю, вот это, в этом все причина. Вы знаете, дуже цікава закрутка йде в чемпіонаті вищої ліги. Команда «Динамо» дуже сильна. Вони нам практично вернули то, що ми їм дали там. Да? Ми там один раз виграли, один раз програли, відповідно, десь один раз ми тут виграли і раз програли. Сильна команда, команда, яка грає пару років у вишці, ми новачки, для нас все нове, новий формат, нові люди, нові швидкостя і все нове. Але вчора десь дуже багато помилок було, трошки воротарі нижче своїх можливостей заграли. Десь у нас гравців, ну, у нас два головні гравці, їх зараз відсутні по поважним причинам. Але сьогоднішня гра показала, що команда готова боротися. Варто відзначити, що нині «Карпати» посідають першу сходинку у вищій лізі чемпіонату України з гандболу серед чоловіків і на переконання керівництва клубу мають виконати завдання на сезон. Сьогодні ми закріпилися в тройці лідерів вищої ліги. Це дуже хороший показник після того, як команда перейшла з першої ліги в вищу лігу. Тут треба бути реалістом для того, щоб оцінювати можливості. Перед ними стоїть завдання бути призом. Я думаю, що команда має всі можливості це доказати. А от щодо жіночої команди, гандбольний клуб «Карпати», минулого тижня наші дівчата мали зіграти два матчі з київським «Спартаком». Проте напередодні першого матчу, який мав відбутися 20 лютого, стало відомо, що киянки до Ужгорода не приїдуть. Жалко, що на сьогоднішній день, можна сказати, самий іменитий клуб світу, тому що Турчин стільки зробив і кубки, єврокубки, чемпіонати, такий має ім'я «Спартак», і на сьогоднішній день столичний клуб, це ж Київ, столиця, не може забезпечувати ігру команди. Переносити вже не можна цей матч, тому що вони не грали Херсоном і з Карпатами. По регламенту за дві неділі вони повинні попередити, що по тим або іншим причинам вони не можуть приїхати. Такого повідомлення не було, тобто їм зарахують поразку. Але нам не цікава поразка «Спартака», нам цікаво зустріч з командою для того, щоб наші дівчата більше потренувалися, більше відчули себе офіційним матчем.